5 мільйонів гривень на реконструкцію очисних споруд і покращення екологічної ситуації. У військовому містечку села Аполонівка Солонянського району побудують каналізаційно-насосну станцію. Перероблені стоки скидатимуться в мокру сору, на якій зараз теж проходять очисні роботи. 12 кілометрів русла річки звільнять від замулення. Проведення подібних робіт відновить гідрологічний режим водоймища та захистить місцевих мешканців від затоплення. До цього неочищені зброси прямо збрасувались в реку Мокрая Сура. Мы реализуем коренную реконструкцию всех сооружений, которые перестали работать реально еще в 90-е годы. Строится и коллектор, строится КНС, строятся очистные сооружения с ультрафиолетом и полностью прекращается сброс загрязненных вод в реку Мокрая Сура. Лікарня «Ювілярка». 9-й клінічній, 85 років. Позаду великий шлях. У 30-х невелика амбулаторія. Під час Великої Вітчизняної – госпіталь, який знищили. У повоєнні роки йде активна розбудова корпусів. Зараз це багатопрофільний медзаклад АНД району. До ювілею – колективу подарунки від влади. Новий рентген-кабінет на заміну старому, що працював з 70-х років. Апаратура сучасна, автоматика, відеосистема контролю. Знімки як у цифровому, так і аналоговому вигляді. Рівень опромінювання мінімальний. Доза, звісно, лучових нагрузок уменшилась не менше, ніж 5 разів. Вот эта вся эта апаратура с установкой стоит 800 тысяч. Но это не все аппараты, которые мы приобрели в этом году, в эту больницу, в 9-ю. В общей сложности финансирование на оборудование 1 000 000 стоит. Приобретено хорошее оборудование с хорошими разрешающими способностями. И уже увидел первые снимки. Действительно, это больница помощи.